29 червня 2020 року між Україною та Угорщиною було відкрито всі пункти пропуску. Зі слів міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіарто, метою ухвалення рішення про відкриття всіх пунктів пропуску було зменшення часу очікування громадян на кордоні і ліквідація великих черг. Ми відвідали 4 КПП – Дзвінкове, Косино, Лужанку та Вилок – і промоніторили ситуацію. Розпочали з Дзвінкове. Автомобілів практично нема. Даний пункт пропуску функціонує з 8 години по 19 годину київського часу. На даний час пункт пропуску відновив функціонування з 29 червня 2020 року. На даний час здійснюється пропуск осіб, транспортних засобів. Відсутні черги і на КПП «Вилок» та «Косино». Прикордонники кажуть, що основна категорія людей, які перетинають тут кордон – місцеві жителі, які їдуть або відвідати близьких, або працюють на території країни-сусідки. Основна категорія громадян, які слідують через даний пункт пропуску – це місцеві жителі, які слідують в прикордонні суміжної сторони для відвідування своїх близьких родичів. На даний час працюємо в плановому режимі, зривів роботи немає. Незначні черги на цих КПП пояснюють ще й тим, що транзит через них заборонений. Підтвердженням тому є ситуація на Лужанці. Тут людей та автівок більше, проте люди кажуть, що причина не в роботі української сторони. Не знаю, венгри не працюють, чи що. У нас так немає черги, але венгри дуже повільно працюють. Там треба страховки, перевіряють кожну людину, потім відбитки пальців беруть. І, ну, за рахунок цього затримується черга і дуже довго треба. Значних накопичень транспортних засобів в пунктах пропуску на кордоні з Угорщиною немає. Єдине, де час від часу спостерігаються незначні накопичення, це пункт пропуска Лужанка, адже ви розумієте, що саме цей пункт пропуска використовує та категорія громадян, які їдуть на працевлаштування транзитом через Угорщину, а також та категорія осіб, які використовують територію Угорщини для транзитного проїзду до місць відпочинку. Відновлення туристичного потоку є, безумовно, позитивним моментом. Разом з тим, задля уникнення непорозумінь українців закликають ознайомитися з правилами перетину кордону та перебування в країні, до якої прямують, наприклад, за допомогою додатку. Тут є перелік категорій громадян, яким дозволений в'їзд та за яких умов він здійснюється. Варто додати, що є вимоги для в'їзду в Україну. Що стосується іноземців, мають мати страхові полюси, які покриють витрати на лікування у разі захворювання на COVID-19. Також, якщо громадяни прямують із червоної зони, у цих громадян має бути встановлений додаток «Дій дома». І далі вже вони перебувають на території України згідно вимог, які є зазначені у цьому додатку. Як можна було побачити, відчутних черг на українсько-угорських рубежах наразі не спостерігається. Якою буде ситуація надалі та коли для транзиту відкриють інші КПП, інформуватимемо в наступних випусках.